Акваторія Південного Бугу, кінець пляжу Стрілка. Між стартовими та фінішними боями 200 метрів. Першими стартують хлопці на байдарках. В заїздах по 8 учасників. Першим прийшов. Проти вітру важко було йти. Займаюсь четвертий рік. Вік учасників від 2007 року народження. Іван Карпенко з своїх повних 9 4 роки займається веслуванням. В своїй категорії хлопець також фінішував першим. Іван розповідає, скучив за відкритою водою. Тому що я звик влітку постійно виходити на воду. Це моє. Я звик до води. Я ходжу вже 4 роки і мені подобається цей вид спорту. Мені подобається відкрита вода. Це відкрита місцевість, погода, тепла вода. Через карантин відкриття сезону перенесли на 2 місяці. Зазвичай веслувальники виходять на місцеві водойми вже в квітні. Кваліфікаційні такі змагання для малечі. Сезон у нас розпочнеться трохи пізніше. І вже учасники, які готуватимуться до чемпіонатів України, відбиратись до обласних змагань. Вони будуть вже в липні. А сьогодні ми визначаємо лідерів і переможців серед найменших наших спортсменів, які тільки починають свою спортивну кар'єру. Хлопці – байдарка, хлопці – каное, дівчата – байдарка. У цих змаганнях це 3 основні категорії заїздів. Серед учасників – чверть – дівчата. Такі локальні заходи корисні, розповідає учасниця Оксана Цомпель. Тому що це як-ніяк якийсь досвід, і ти можеш побачити, наприклад, яких суперників, які можна побачити навіть на Україні. Тут ти можеш побачити саме свій вік. І саме свій вік ти будеш бачити і на Україні, і на подальших змаганнях. Тому це дуже корисно і дуже допомагає у подальшому. Найшвидші веслувальники отримують відзнаки та призи. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.